Вітаю, шановні українці! Слава Україні! Та гості мого каналу. Нагадую, що на каналі є субтитри 10 мов і англомовна доріжка для залучення більшого контенту, скажімо так. Більше глядачів. Але сьогодні, бачите, я ледь тримаю в руках. Мені здається, що я трошки останнім часом погарячкував. І ось таку карабаху замовив касет. Капець. Я думаю, зроблю з вами розпакування цієї. Але думаю, я, скоріш за все, огляд зроблю в 2 серіях. Давайте так зробимо. Щоб не набридало дивитися, будуть дві частинки розпакування мега посилочки такий. Фу, блін, навірно, точно я якось психанув, да. Так, ну і разом з вами почну її розпаковувати гарно. Ну, понятно, що це коробочка з нової пошти. А там, ну я сподіваюся, там все добре збереглося. Так, ну, можливо, не настільки, як я і думав. Ні, ну, я дійсно погарячкував, але зрозуміло, що коробочка. А коробочка ось така. Ну, на пошті вирішили, що так краще, так? Ну, ладно. Подивимося. До речі, це... Ой! Ось така коробочка. Так, друзі, буквально одна мить для вас. А в коробочці інша коробочка. У мене таке враження, що нова пошта в своєму репертуарі. Треба коробку. Ну, цієї ж було б достатньо, друзі. Реально було б достатньо. Ні, ну треба було запакувати ще в більшу. Окей. Окей, вони ж мало заробляють, вони бідні, ми мусимо їх якось підтримувати, нову пошту. От, якщо ви не в курсі, вони ж в цьому році скоротили 2900 осіб. От. Підняли ціни, скоротили свій штат. Ну, їм ж треба заробляти, друзі. Так, ну що ж. Тут ще отак от і отак, слухайте. Так. Excuse. Так, друзі, давайте ще одна мить для вас. Я витягну все це з коробки. І знову пролетіла мить. Набагато менше це все виглядає, але ні. Тут касет набагато більше, ніж я обично зазвичай замовляю. Але це психанув все одно. Ну, я думаю, що тако. Ми зробимо ось так от. Так, тут одна. Оцю стопочку. Ось цю стопочку. І ось цю. Я залишу для другої серії. А оце ми зараз передивимося, друзі, з вами. Так, і починаємо по одній. Ну, оця то, що одненька, це в нас Сонька. Я її впізнаю. Якось я вже замовляв і одну ось таку я пропустив. Ну, мені її якраз і в цю посилку доложили. Так, друзі. Це у нас така модна касетка. Шикардосовська. Ось такі плямки. А плямки у нас на чому? На Сонька. Сонька хіп-хоп. 46-ка. З великими набами. Обожнюю Соні. Це, мабуть, у мене любов з першого погляду і дотика. Ось так, от, друзі. Перше у нас Сонька. Але далі у нас вже йдуть не Соньки. Я замовляв цілу купу Fuji, Axi. Думаю, треба ж повинен. В мене, в принципі, друзі, вибір по акціях
ну ніби як не маленькі, як на мій погляд. Але завжди мало. Ви ж розумієте, що це ми так хворіємо, да? Ми отакі от колекціонери, нам все мало. Якщо закінчиться все це, чим ми маємо займатися? Так, ну що ж, дивимося. Ось такий Axia K Metal. Ну, подивіться на цю красу. Є в мене ось такі, якщо не помиляюся, в мене і першого типу, і другого типу. Ось такого плану. Так, наступне. Оце PS-ка. PS в мене є. Ось такі, можливо, я обрав. Так, можливо, я обрав інший хронометраж. Ось секундочку. Але боксик такий прикольний. Якщо не помиляюся, це той самий бокс, який має бути двосторонній. Але бокс, я так думаю, що це не рідний. Може бути не рідний. Це не його боксик. Ось так от, друзі. Пошукаємо, може ми десь щось рідніше знайдемо. Так. PS Metal, друзі. От у PS має бути ось такий бокс. Це він теж двох сторон. Це от, бачите, хоч так, а хоч так. Чим мені подобається Axia, в них завжди такі гарні наби. От. Ось такі. Ну, ніби ти катушечний магнітофон, тільки манюсінький, слухаєш. Дивіться, тут Manowar 2010. О, якщо тут гарний запис, його стирати не можна. Так, JZ. Є в мене JZ і першого типу, і другого типу. А метал, по-моєму, що в мене перший попав. Хоча в такому ж самому дизайні. JZ-шки, якщо чесно, по дизайну трішечки поступаються деяким, наприклад, PS-кам. Набагато простіше виготовлялося. Ну, метал і метал. Що у нас тут? Менді. Ніби Менді, якщо я правильно бачу. Так. PS. Ще один метал. Бачите, такі самі наби, але класичні. Вже менше. Так, Роджер Уотерс і Франк Дюваль. І Роджер Уотерс. Франк Дюваль. Уотерс, звісно, знаєте, як то кажуть, в сім'ї не без Уотерса. Чувак, який відвернувся від України. І Pink Floyd йому теж дав пендаля, нібито. Вони зараз з ним не співпрацюють. От. А от Франк Дюваль, запис гарний. Скоріш за все, Франк Дюваль мені подобається. Так, тепер Axia AU1X. Подивіться. От хіба не краса? Дуже гарні касетки. Так, не бачу я, що там записано. Нігель Стенфорд, да? Я правильно бачу, друзі? Вам, скоріше за все, там, може, краще буде видно, ніж мені. Так, тепер. Did Can Dance. Тут щось таке, мабуть, танцювальне. І теж метал 4. До речі, ще й 80-ка. Хтось мені казав, що 80-ки нібито рідкісні касети. Мені здається, що це не дуже рідкісні, їх треба знаходити. Так, не 90-ка, але все одно. Ну, я не бачу в них такої, якогось там такого дефіциту. Просто в нас не користується попитом, мабуть. Ось, так, романтик. Шопен, да? Романтичний Шопен. Це у нас ось такий, бачите, AU2X. Це у нас був перший. Да? Да, перший. А це другий. Ні, це не перший, чекайте, що це? Четвертий. Так, це четвертий, це другий. Фактично однакові касетки. Z1.
Це у нас звичайний перший тип, але такий самий, от бачите, дизайн. Так, друзі, я спеціально стою біля вікна. Думаю, щоб трошечки світло з вулиці потрапило. Так, одну цеглинку ми таку розпакували. Давайте наступну. Думаю, що я не дарма вирішив зробити дві частини, тому що, ну подивіться, ми тільки на другу цеглинку розпаковуємо, а вже 10 хвилин. І щоб ви не втомлювались, друзі, для вас буде друга частина. Так, це у нас Зі, а тут Зі-2. Так, Вангеліс. О, Вангеліс, да, гарний виконавець. Подивіться. Тобто, ну це Фудзі, а не Аксія. А ця у нас Аксія Зі-1. Ну, ми всі розуміємо, що це один той самий бренд. Так, Мортен Харкет. Ага. Чудово. Це у нас К2Х. Тут у Фудзі в мене є К2, а тут взагалі К2Х. Чудова касета, друзі. Все це повитирається, помиється. Я завжди перед наступними оглядами, коли роблю огляди, я їх приводжу до ладу, де треба полірнути, почистити, витерти пилюки. Так, зішка, звичайна зішка. Ну, таке. Брайан Адамс. О, це ще і соточка, бачите? Соточка. Так. Ось такий варіант. Так. Мені здалося, що в мене така є, але це JP. В мене інакше, але дизайн такий самий. Не пам'ятаю вже точно, яка другого типу, а це Metal. Але дизайн J-карти аналогічний. Так, Клейдерман друзі, не можу прочитати. Потім розберемося з цим. Romantic Collection FR2X Pro. Ну, нічого собі. Прямо якийсь iPhone. Romantic Collection. Скільки це у нас? 90. Тобто, що не касету, можна навіть послухати. І якщо якісний запис, то все ж можна залишити. О, Кійоші Йошінда. Щось знайоме таке, але не пам'ятаю. Але ім'я доволі знайоме. Так. Подивіться. Просто бомбічний дизайн. Ви знаєте, деякі касети бувають такі, що ну, не подобається і все. А ось, ой, бачите, тут вже переплутав. Тут же стандартний, вже класичний бокс. А є такі, що от подобається і все. Так, о, один з моїх улюблених дизайнів, скажімо так. Ось такі о. Я вважаю, що дизайнер компанії Fuji, вони ж і Axia, спрацювали просто на відмінно. Ось такий дизайн. Додати касеті просто шикарного вигляду. Це вже пів справи. Навіть якби там ще стрічка була, ну скажімо так, посередня. За рахунок дизайну вона б все одно вигравала би. Купляли би люди. FR, бачите. Так, це старенька. Leonard Cohen. Теж можна послухати. Дивіться, вона така металізована. Прикольно виглядає. Ну і для сліпих спеціально нагадайте, як правильно називається цей шрифт. Блін, ніяк не можу запам'ятати його. Оп. Людина з поганим зором помацала. Ага, зрозуміло. Там А, там Б. І все чудово. Так, друзі. Ми розібралися з вами з другою цеглинкою. І так, о, бачите які? Тут вже більш вінтажні касетки. Так, зараз ми ще ці роздивимось.
От такої, до речі, FL-ки чомусь в мене не було. Якісь там інші в мене. Господи, їх вже стільки, що вже запам'ятати дуже важко, друзі. Я вам чесно кажу. Коли мене питають, а скільки в тебе касет, я кажу, коли нарахував, там, якщо не помиляюсь, 1200, і я вже перестав їх рахувати. Тому що вони ось так от коробками приїжджають, ну, куди їх там, чого там рахувати? FL-ка. Дизайн нам знайомий. Nautilus Pompilius. Ага. Це піде в утилізацію. Ну, в смислі, запис піде в утилізацію, друзі. Так, Fuji FX2. Ну, що я вам скажу? Гарна касета, дивіться. О. Шкода, що підписана. Ай-яй-яй-яй, ну придеться спробувати вивести. Спробувати. Легенько спробую, ну, якщо не вийде, то, ну, то лишиться. Треба хоча б запис послухати. Якщо гарненько щось, то можна і лишити. Так, FX, ось такі, Fujifilm. Старенькі касети. Це вже все антикваріат. О, дивіться, а тут. Опа. Подивіться, ну, тут наклеєно ще. Але це японський ринок. Джері Лі Льюіс. До речі, в одній посилці вже був Джері Лі. Так. Pure Ferrix. Чудова касета. Я вважаю, що такі касети в колекції повинні бути. Навіть якщо вам не подобається якась там стрічка, завжди можна замінити стрічку, але касету залишити, щоб, як то кажуть, в магнітофоні вас вона трошки тішила. Так. FX ось такі. Fujifilm. Так. Ultimate Rock. Тут така збірочка, скоріш за все, але, мабуть, невеличка, ну, бо на 46 хвилин. Скоріш за все, з якоїсь платівки. Ну, я так собі думаю. Так, FX Junior, як я її називаю, Junior GR. Молодший. FX молодший. Класична музика. Тут 60-ка. Так, це треба буде підклеїти обережно. Ну, трішечки так. Роки беруть своє. Спробуємо попрацювати. Ось з такої серії металу в мене ніколи не було. І от Super Range Metal Tape, друзі. Ну, йошкінку, ви подивіться. Подивіться, яка краса. Бетховен, ще й тут Бетховен. Треба послухати. Слухайте, я ніколи особливо не слухав класику, але в якийсь момент я починав вже розуміти, що гарна класика вартує того, щоб її слухати. Це називається «Ми над собою ростемо». Так, Ренджик 4X. James Last. Ennio Morricone. Нічого собі. Подивіться. І воно в гарному стані. Олівець ми цей зітремо. От. А касетка. Боксик полірнеться. І все буде чудово. Так, ось такий четвертий ренджик. Є в мене ось такі двушки, четверки, шістки. Цікаво, чому така маркировка була 2, 4, 6? Чому якось там не по порядочку було там 1, 2, 3, 4, 5, 6? Дивно, але ось так от. Так, Best of Ray Charles. О, якщо не помиляюся, в мене гарний CD є з 5 чи 6 дисків. Ні, 5 дисків Ray Charles, краще його пісні. Так, і є Range двушечка ось така. Так, В'єтнам. В'єтнам? А що там за В'єтнам такий? В'єтнамська музика. Так, теж гарний стан. Єдине, що тільки олівець зітреться.
Так, друзі, подивіться, 20 хвилин. А ми вже подивилися 3 цеглинки. Друзі, другу частину вийде за 2-3 дні. Щоб трошечки вам не набридало, 2-3 дні чекайте другу частину цієї розпаковочки.